Вітаю! Ви дивитеся україномовне історичне шоу «History XL». 15 лютого 2019 року відзначається як 30-річчя виводу військ з Афганістану. Як же розвивався цей конфлікт та яка в ньому участь українців? Афганська війна почалася в 1979 році і тривала протягом 10 років. Цей збройний конфлікт на території Республіки Афганістан був спровокований іноземною інтервенцією у внутрішньополітичну кризу країни. З одного боку виступали союзні війська, а з іншого – мусульмансько-афганський опір. Рішення про введення радянських військ було прийнято в кінці 1979 року. Фактично в країні розпалювалася громадянська війна, в яку втрутилися і інші країни. Радянські війська входили в демократичну Республіку Афганістан за кількома напрямами. Десант висаджувався як в Кабулі, так і в Кандагарі і Баграмі. Під час облоги Кабула помер президент країни. Деякі мусульманські угруповування, зокрема моджахеди, були незадоволені появою радянських солдатів. Під їх керівництвом в Афганістані почалися народні хвилювання і повстання. Моджахедам в ході збройного конфлікту в основному допомагали Пакистан і Сполучені Штати Америки. Також були задіяні деякі європейські країни з альянсу НАТО. У перший рік опору радянське командування сподівалося отримати хоч якусь підтримку від кабульських військ. Але ті були надто ослаблені масовим дезертирством. Збройні сили СРСР в ході цієї війни носили назву «Обмежений контингент». Їм вдалося контролювати ситуацію в ключових містах Афганістану протягом декількох років, тоді як повстанці окупували прилеглі сільські простори. З 1980 по 1985 рік на території країни йшли широкомасштабні бойові дії, в яких були задіяні не тільки радянські, але і афганські з'єднання. Завдяки високій мобільності заколотникам вдалося уникнути вертолітних і танкових атак. З 1985 по 1986 рік радянська авіація спільно з артилерією підтримувала афганські війська. Велася активна боротьба із угруповуваннями, які отримують зброю і боєприпаси з-за кордону. У 1987 році з ініціативи афганського керівництва почалася операція з національного примирення, а через рік радянські війська почали підготовку до повернення на батьківщину. Навесні 1988 року країни-учасники афганського конфлікту підписали Женевську угоду, згідно з якою радянські війська повинні були покинути країну до 1989 року, а Сполучені Штати Америки і Пакистан зобов'язалися припинити військову підтримку моджахедів. В результаті цього запеклого багаторічного конфлікту, за деякими даними, постраждало понад 1 мільйон чоловік. Режим нового президента Демократичної Республіки Афганістан Наджибули недовго проіснував без підтримки радянських військ, так як він був повалений командирами ісламських радикальних угруповань. Через горнило радянсько-афганської війни пройшло більше 160 тисяч українців. З них 2378 людей загинули, в тому числі 60 вважаються зниклими безвісти або тими, що потрапили в полон. Поранення отримали більше 8 тисяч українців. З них 4687 осіб повернулися додому інвалідами. А на цьому на сьогодні все. Хай у вас в житті буде мир. Нагадаю, ви дивилися україномовне історичне шоу «History XL». З вами був Антон Воробйов. До нових історичних зустрічей!